Більш ніж 2000 відвідувачів з майже півсотні країн світу, понад сотня стартапів та призовий фонд у 30 тисяч євро. У столиці готуються до найбільшої у Центральній та Східній Європі конференції з інтернет-підприємництва IDCE-2013. Цьогоріч поруч з традиційними стартап-алеєю, місцем, де початківці представляють свої проекти, та головною сценою працюватиме майданчик для виступів технічних спеціалістів – легенда IT-індустрії. Вони, на думку організаторів, стануть найбільш корисними для відвідувачів, які тільки планують займатися IT-бізнесом. Интернет-площадка IDC для него была бы уникальным местом некого вдохновения, получения нужной экспертизы, местом, где он может огромному количеству участников и спикеров задать вопрос о том, стоит или не стоит, валидна ли его идея, то есть есть ли смысл с этой идеей двигаться дальше.